Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Мистецтво формує смак, збагачує нас і додає нам пристрасті. Сьогодні будемо говорити про те мистецтво, яке є у нашому краю. Це петриківський розпис. І до нашої студії запросили фахівчиню Алісу Янущик, майстерка петриківського розпису, викладачка школи мистецтв імені Олеся Гончара. Ми дуже дякуємо, що ви прийшли, принесли свою роботу. І саме на такі тонкі роботи будемо дивитися, милуватися ними. І одразу хотіла запитати, як називається такий вид петриківського розпису, тому що він особливий, він виконаний в такій цікавій техніці. Трошки про неї розкажіть. Це техніка петриківського розпису, декоративно-прикладне мистецтво. Це особистий мій стиль, тому можу сказати, що це дизайнерський вид петриківського розпису, тому... А чому саме в такий спосіб ви його зробили? Ось тут ми бачимо, що тут є закінчена форма таких прямих ліній, які заплетені в кольорові композиції з рослинним орнаментом, а ось там ми бачимо зовсім інший вид петриківського розпису, дизайнерський. Чому так? Чому ви обрали саме такий шлях показати петриківський розпис? Це залежить взагалі від настрою, від тематики особисто робіт. Ну, наприклад, ось тут тематика більше така народна, українська тематика, а там, наприклад, весна. Тому... Ну, тематика може бути справді різною, але ж ви зробили такі, бачите, цікаві вкраплені, тобто так надірвані шматочки. Чим вони для вас особливі, ці шматочки? Це дизайнерський хід думок, і це саме сенс роботи. Сенс цієї роботи – це робота, яку я назвала «Ковток вільного повітря». Чому саме так я її назвала? Поясню. Для мене це робота наче відображує Україну. І ось ці порвані часті – це наче як нове життя, яке зображене всередині. А вона порвалася, а була закритою, так? Так. І вона розривається, а всередині гарні квіти починають. Так. Цікава дуже ідея, особлива така. Ну і жовто-блакитний тут колір. Звичайно, так. Петриківка відображена в баченні України в цілому. А є такі у вас роботи теж тематичні і пов'язані з українською тематикою? От ми зараз бачимо тризуб і пташки. Як називається ця робота? Це голуби миру. Українські голуби. Так. А чому вони так сплетені, чому вони так сидять? Ну такі, один на один дивиться. Це відображення родини, тобто батько і мати, і це голуби миру. Вони таку любов, видно, що голубка трошки менша за розміром. Так, голуб більший, є тризуб і знизу квіти, заквітчені в золотаві кольори. Золото петриківка майже не використовує, а от ви додали золотавого кольору. Чому так? Чому ви відходите від традицій петриківських? Традиції петриківські є, і в мене є традиційно петриківські роботи там, де тільки кольори петриківського розпису. Але так як це трішки стилізація в мене петриківського розпису, тобто тут є сюжетні композиції, тому в мене є інші кольори. Ну і тут ми ж теж бачимо сюжетну роботу. Як вона називається і про що вона? «Душа моєї країни». По-перше, також, звичайно, жовтий і блакитний колір, тобто будівля жовто-блакитна з прапором. Ну, це, як на мене, дуже ніжна робота і відображує частинку української історії, можна так сказати.
тонка робота. І я помітила, що усі ваші мазочки виконані дуже обережно, дуже так охайно. Як ви працюєте взагалі? Що за пензлики використовуєте? А для тонких елементів я використовую пензлик, який називається кошачка. Це пензлик з котячої шерсті. А це неймовірно ніжна така текстура в нього. І тому завдяки саме ньому виходять такі маленькі, обережні і гарні мазочки. І тут ми бачимо ще білим кольором, вже після того, як ви написали роботу, ви виділили біленькі такі штришки невеличкі. А то чим? Це теж кошачі? Мені здається, що це інше. Ні, це маленькою кісточкою просто. Угу. Вона видно, що така твердіша, це вже цей пензлик такий твердий, і видно, що він спеціально створений для основи. Зробити такі рисочки. А як ви взагалі прийшли до цього мистецтва? Чому ви вирішили писати роботи? Це взагалі почалося з самого дитинства. Я з самого дитинства мені подобалось малювати. І десь в другому класі я захотіла піти саме на Петриківський розпис. Я в один день сказала мамі: все, мама, я йду на Петриківський розпис, а ти йдеш додому. Саме так і почалося моє мистецтво. Спочатку мене не хотіли брати, тому чому? Що я прийшла саме всередині року. Я прийшла всередині року, і мені сказали: ні, так не можна робити, тільки на наступний рік. Мама дуже довго доказувала, що вона вище, в неї все вийде. Будь ласка. Потім, через деякий час, мама вже сказала: ну, ладно, тоді ми будемо займатися онлайн, вивчати, і на наступний рік прийдемо. Тоді моя вчителька сказала: ні, ніякого онлайн-навчання. І по ітогу мене взяла. І я тепер по сей день займаюся, і всі ті дівчатка, з якими я займалася на той момент, вони десь через півроку, може через рік пішли звідти. Тому тільки я так залишилась там. А так полюбили ви це мистецтво. Так. Але ж, мабуть, було щось закладене. Чи є у вас серед ваших рідних, родичів, талановиті митці? Можливо, хтось вивчав Петриківку, чи якось до неї був причетний? Чому саме Петриківку ви обрали? Ні, нікого такого, хто був причетний саме до Петриківського розпису, в мене немає. Можливо, в мене якийсь талант. Я це також не знаю, можливо. А взагалі мене малює мама, ну, чисто для себе, а папа більше по графіці, тому з фарбами в мене ніхто так не малює, але малювали так. Якщо вони малювали, то, мабуть, заклали в дитинстві ще те бажання малювати, відтворювати щось прекрасне, можливо, ви вчилися на чомусь і так сформувались вже як митчиня, і тепер можете показувати дітям і викладати ось таке Петриківський розпис викладати. Що ви викладаєте? Я викладаю Петриківський розпис, а я навчаю дітей ще з дуже маленького віку, з 6 років і десь до 15 років. Так. А маленькі приходять, що вони можуть намалювати? Це ж пальчиками, мабуть, найкраще малювати в такому віці. Пальчиками, кісточкою малюють квіточки, листочки, калинку. Більше українське, поки що українське. А в Петриківському розпису є якісь основи, от кажуть, без яких, так, там, так, без цибулиня цього, от нікуди не підеш. Цибулька є, намалював, і все, ти там початок вже зробив для себе. От які елементи ви даєте? А базові елементи – це квіти, листя, калинка, цибулька – це суто українські. Що закладено? У вас є такі елементи, яких немає в класичних підборках, які писали ще от відомі митці Петриківського розпису, ви додаєте своє. Ну, чи це дозволяється, чи взагалі от як вписуються сучасні елементи в той класичний такий Петриківський розпис? На мою думку, в Петриківському розписі немає ніяких заборон, тому що це мистецтво, по-перше. І воно різне у всіх,
І в мене особистий творчий підхід до будь-якої роботи, і вона виконана по-різному кожен раз. Якщо навіть подивитися, так, звичайно, в мене є свій стиль, але вони різні. А як ви досягли вже того самого вашого стилю? Адже потрібно було написати велику кількість робіт, аби у вас вималювався вже ваш. Так, звичайно, я дуже-дуже багато малювала, мені дуже це подобається. Тому мені не було складно це. Мені кожна робота моя подобалась, і мені хотілося більше малювати, тому... Скільки робіт ви вже встигли написати за такий час? От, ну, скільки ви вже займаєтесь петриківським розписом? Петриківським розписом я займаюся приблизно 9,5 років, і намалювала я робіт, може, близько 200 приблизно. Які це були роботи? Чи починали ви з класичних, потім щось додавали? Як ви взагалі себе бачите в петриківському розпису? Чи були виставки вже ваших робіт? Звичайно, в мене було неймовірно багато усіляких виставок. У мене були виставки навіть в Дніпрі, в оперному театрі. Навіть ось ця робота була переможна в цій виставці. Ми зараз покажемо цю роботу. Так. Виставка була на що направлена? Розкажіть трошки про саму виставку. Направлена на тематику України. Як ви бачите перемогу очима дітей? Ви побачили таку. Угу. І вона отримала приз зрительських симпатій і грамоту, звичайно. Також я участвувала в неймовірно багатьох конкурсах. Конкурсах за кордоном, була в Німеччині, ну, у мене був конкурс в Німеччині, так як в зв'язку з обставинами. Ви їздили до Німеччини чи просто відправляли туди роботи? Я відправляла туди роботи. Угу. Німеччина, США, ще був конкурс в Греції, також. Ще багато усіляких конкурсів. А ви знаєте, не кожна майстриня може ось розповісти про таку географію. Не кожна майстриня може сказати, що так, я зараз займаюся петриківським розписом і повідправляла свої роботи і в Грецію, і в Німеччину, от як ви, наприклад. А що для цього потрібно? Які саме повинні бути роботи, аби приймали вас за кордоном, щоб міжнародні спільноти бачили, що є талант, є здібності, є можливості у наших людей, і можна брати ці роботи на виставки? Ну, по-перше, треба бажання. Бажання малювати, бажання приймати участь в цих конкурсах. Це найголовніше, як на мою думку. І, в принципі, дуже багато якихось ресурсів для цього не потрібно. Угу. А скажіть ще, будь ласка, ось справді такі роботи ваші, вони вже, ну, ви кажете, є такі вже знакові для вас, так, переможні роботи. Вони відбираються за чим? Ось в інші країни, наприклад, чи є умови конкурсів, на які потрібно звертати увагу, і митець одразу вже пише так, як потрібно в умовах конкурсу? Чи це просто дозвільна програма, ви пишете так, як вам подобається, а тоді вже дивитесь, чи відправляти цю роботу? Звичайно, є тематики. Бувають тематики різні. Бувають суто українське мистецтво, тобто, наприклад, на білому фоні і тільки на білому, ніяк по-іншому. А бувають вільні теми на вільну тематику. Вам що більше до вподоби? Чи можете ви виконувати на замовлення роботу? От коли душа, наприклад, не лежить, а є умови і треба зробити? Ну, так, я, в принципі, можу зробити, але більше мені подобається вільна тематика, коли я можу зробити те, що мені подобається. Ви ще, звичайно, ще напишете безліч робіт, які хотілося б вам донести і щоб передати внутрішній світ, внутрішнє бачення. Які саме роботи ви ще не написали? Навіть не знаю. Мені здається, я багато ще робіт не написала. Про що це буде? Чи передаєте ви любов, наприклад, в своїх роботах? І як це так, передати, звичайно, петриківським розписом? А є роботи, які в мене передають любов. Там елементи ярко такого
рожевого кольору, з серцями є роботи. Вони дуже виділяються, і кожна людина, яка дивиться на цю роботу, каже, що так, це насправді любов. Ви знаєте, Алісо, таке бачення петриківського розпису зустрічається не так часто. У вас дійсно свій підхід, дійсно своє мистецтво. І дуже добре, що є митці, які можуть показати стародавні такі розписи, наприклад, от як петриківський, так, і додати туди сучасності, додати туди такої вашої любові, яку ви бачили, яку ви знаєте, і передати це усьому світу. Можна сказати, що у багатьох країнах побували ваші роботи, і ще, можливо, будете брати участь в різних конкурсах, так? Звичайно. Над чим зараз працюєте? Ось, мабуть, це питання буде вже наприкінці нашої програми. І скажіть ще ось, які мрії хотілося б вам втілити у мистецтві? Мені би хотілося продвинути петриківський розпис для того, щоб про нього знали усі, тому що це українське мистецтво і, як на мене, це неймовірно гарно. Тому я вважаю, що потрібно продовжувати, не зупинятися. І в процесі в мене ще роботи поки що на всеукраїнські конкурси, а потім вже і на закордонні. Я вам бажаю успіху. Так. Алісо, маючи такий талант, вам треба йти вперед, розвивати мистецтво, показувати усьому світові, яке може бути сучасне українське мистецтво. І будемо сподіватися, що ви після конкурсу прийдете до нас і покажете, яку роботу ви туди відправляли. Аліса Янущик сьогодні була в нашій студії, така майстерка петриківського розпису із сучасним баченням. Дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин. Дуже.